Алкоголь супроводжує всі гуляння, зокрема новорічні та різдвяні свята. Проте не завжди люди бачать міру у споживанні спиртних напоїв. Це і призводить до отруєння, яке може мати подекуди навіть летальні наслідки. Чим важче отруєння, тим свідомість більш порушена, і тоді починають далі страждати життєво важливі органи, тобто і дихання, і серцево-судинна система. Порушується дихання, воно може ставати дуже рідким і дуже поверхневим. От, в зв'язку з тим далі насичення крові страждає. Реакція організму на алкоголь залежить від багатьох чинників – маси тіла, віку, міцності та якості алкоголю, спожитої з алкоголем їжі. Будь-які ознаки такого роду отруєння потребують надання допомоги. Якщо є запідозрено отруєння, треба негайно викликати швидку допомогу, так, і госпіталізувати таку дитину у стаціонар. Чим скоріше видалення того алкоголю, який вже смоктався в кров, так, і так далі, робляться інфузії, робляться сечогінні препарати, щоб чим скоріше видалити то. Якщо є антидоти, тоді антидоти приміняються. Зразу підключаємо монітори, слідкуємо за основними функціями. Це серцево-судинна, це насичення крові киснем, це задиханням. Ну і робимо, контролюємо аналізи, які зміни в організмі. І таким чином проводимо інтенсивну терапію для того, щоб чим скоріше той яд був, алкоголь видалений з організму. На свята українці готують велику кількість різноманітних страв. І, безперечно, зростають ризики виникнення гострих кишкових інфекцій та харчових отруєнь, особливо серед дітей. Їжа, яка не відповідає по віку дітям, яка не відповідає по хімічному складу. Якщо продукти зберігалися якийсь тривалий час в неналежному температурному режимі, то збудники, які в принципі завжди є на всіх поверхнях, вони починають наброжувати велику кількість токсину, і при попаданні цього токсину ми маємо харчове отруєння. Ознаки харчового отруєння, ну, основні ознаки – це блювота, це пронос, це нудота, це може біль в животі і підвищення температури. Ознаки та симптоми можуть виявитися тільки через кілька днів після вживання зараженої їжі або через кілька днів чи навіть тижнів. Зневоднення є одним з ускладнень отруєння і в складних випадках може бути причиною термінової госпіталізації. Які ж продукти можуть викликати, в принципі, які продукти? Це продукти, які або неналежно зберігалися в холодильнику. Ну, до прикладу, можуть бути сирі і готові страви зберігатися разом. Це продукти, які не пройшли нормальну термічну обробку. Яйця можуть бути сирі або недоварені яйця. Також лікарі попереджають про небезпеку харчової алергії, яку найчастіше може викликати надмірне споживання цитрусових. У нас тепер багато поступає дітей не стільки там з блювотами і поносами, але є діти, які скаржаться на висипи. Висипи і на слизових, весь рот прям може бути обсипаний, і висипи на шкірі. Це стосується отих наборок цукерок, наборів, це стосується переїдених мандаринів. Із домашніх лікувальних заходів, повикидати всі продукти, які є підозрілі. Це перше. Друге – це рясне пиття. Багато дуже пити, причому пити не залпом. Ну, коли ми хочемо викликати першу рвоту, то можна випити і багато рідини. Але якщо відпоювати і допомагати дитині, і людині взагалі, то пити потрошки. Пити сорбенти. Аби уникнути поганих наслідків після вживання алкоголю та харчових продуктів, лікарі радять обирати якісні напої та знати міру споживання. Свята потрібно відзначати не лише бурхливо, а й здорово. За перших симптомів отруєння необхідно терміново звернутися до лікаря.